Вчора, 28 квітня, до поліції надійшло повідомлення про те, що на перехресті вулиць Мішика Стефаника у місті Берегово, ймовірно, стався витік газу. Заявник повідомив, що внаслідок аварії є постраждалі. На місце події одразу виїхали працівники поліції, рятувальники та медики. У підземній шахті правоохоронці виявили двох чоловіків без ознак життя. Обидва були працівниками аварійно-диспетчерської служби газового господарства. Один віком 45 років, інший – 56. Розповіли у відділі комунікації поліції Закарпатської області. Працівники поліції провели першочергові слідчі дії та попередньо встановили, що двоє працівників АТ «Закарпатгаз» виїхали на виклик для ліквідації витоку газу та отруїлися викидами. У поліції за цим фактом відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. У ході слідства буде проведено ряд експертиз для встановлення всіх об'єктивних причин та обставин події. Досудове розслідування триває.